До Дня Конституції України в Каштановому сквері організували культурно-мистецьку акцію. Бібліотеки міста організували свої куточки з розважальними програмами, а на головній сцені ми очікуємо концерт. Народна мудрість українського фольклору. За допомогою аквагриму вітало на сьогодні взагалі вже більше акцій, ніж у минулому році. Тому що я пам'ятаю минулий рік, коли було тільки покладання зранку квітів до пам'ятників Чорноволу і Шевченка. То сьогодні вже в нас багато заходів. Цей концерт вже об'їздив по всій Миколаївщині. І сьогодні така фінальна акція ми презентуємо для містян. Миколаївці з радістю долучились до святкування. На заході була представлена виставка витинанок майстрині Олени Маркітан під назвою «Козацькому роду нема переводу». А бібліотеки міста створили книжкові експозиції та майстер-класи. Книжкова виставка як бібліотека без книг. Основна тема – руйнуємо міфи про Україну. На виставці є як книжки, так і QR-коди, по яких можна зайти на електронні сайти, на посилання та дізнатися про культуру України, про традиції, про відомих не тільки городян, а українців. Ми долучились з патріотичними майстер-класами, робимо із папіру флажки, скажімо так, а також робимо аквагрім. Головна ціль – це підняти святковий настрій мешканцям нашого міста. Весь концерт супроводжувався музикою військового оркестру, який влаштував справжнє свято для містян. Ксенія Стужук, Антон Шатура, НІС ТВ.